Так, стосовно таких заяв, що окупанти збільшують свої сили, але даремно. Чи можемо ми зараз сказати, що дійсно там вже якось ситуація на Східному фронті, на Східному плацдармі для ворога заходить у глухий кут? Чи є ознаки цього? Є ознаки, але пані Катерина, з вашого дозволу. Вчора, власне, Буданова поздоровували не тільки тортом, я хотів би, власне, і, скажімо так, процитувати представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Скибіцького, інтерв'ю РБК України від 4 числа. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України вважають, що Росія має проблеми з поповненням запасів високоточних ракет. За інформацією, пряма мова, Скибіцького крилатих ракет калібр морського базування у РФ є приблизно 60. Цей же день, 4 числа, з'являється повідомлення. Військово-морські сили Збройних сил України заявляють, що в Середземному морі 9 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет калібр, загальний залп 76 ракет. Поясніть мені, в один день. Дві взаємовиключні інформації. Скибіцький заявляє про наявність всього 60 калібрів. В цей же день Міністерство оборони України, військово-морські сили, заявляють про те, що на бойовому чергуванні, тобто це не максимальна кількість калібрів, знаходиться 76 ракет. Це до моменту, скажімо так, поздоровлень пана Буданова. А ми тепер, переходячи до вашого питання, що стосується Донецького напрямку. Дійсно, спостерігається різка активізація окупаційної армії. Зафіксована передислокація особового складу, числа як так званих частково мобілізованих учасників ПВК «Вагнер», так і відповідно так званого бойового армійського резерву країни «БАРС». Зокрема, підрозділи «БАРС» були зафіксовані в районі Площанки, це, власне, Луганський напрямок, БАРС-5, передислокація додаткових підрозділів російських окупантів, траса Р-66, найбільш запеклі бої. Що стосується Донецького напрямку, окупанти поміняли тактику ведення військових дій безпосередньо в районі Бахмута. Якщо раніше йшлося про фактично лобові атаки міської забудови, їм вдавалося навіть протиснутися до контролю певних, скажімо так, ділянок в районі вулиці Патріса Лумумби, вулиця Федора Максименка, ба більше того, взяти під контроль декілька промислових підприємств, зокрема завод «Синят», з яких вони потім були вибиті, то наразі росіяни використовують тактику флангових охоплень, власне, українських підрозділів. Мовиться про те, що зафіксована різка активізація бойових дій в районі Опитне і, відповідно, в районі Кліщівки. Тобто намагається з двох сторін покращити тактичні позиції і, відповідно, взяти в оточення українське угрупування, яке безпосередньо знаходиться в місті Бахмут. З приводу боїв в районі Кліщівки. Навіть і російські окупанти визнають запеклий характер і те, що їм не вдається просунутися на цьому напрямку. Збройні сили України провели зустрічні контратаки, які не дозволили окупантам закріпитися в районі цього населеного пункту. В чому примітність цього населеного пункту і взагалі, ну, скажімо, боїв в районі Андріївки, Азаряна і інших населених пунктів, це панівні висоти, які дають можливість тримати під вогневим контролем відповідно забезпечення українського гарнізону, який оперує безпосередньо в Бахмуті. Що стосується Опитного, там дійсно є певні тактичні успіхи окупаційних військ, але знов таки варто говорити про те, що і спостерігається передислокація підрозділів Збройних сил України з метою, власне, нейтралізації подальшого просування окупаційних військ. Це з приводу Бахмутського напрямку, плюс відповідне намагання окупантів продавити українську оборону в районі селища Підгорне. Оці основні населені пункти є наразі зоною найбільших бойових дій на Донецькому напрямку. Угу. Авдіївський напрямок. Так, пані Катерина, прошу, так, то, так, щоб так, не було так, у нас ні, так, це монологу. Я просто так дивлюся на карту, вас слухаю, ну і собі складаю картинку того, що, власне, у нас відбувається на Сході. Продовжуйте, будь ласка.
По Бахмуту є позитивні новини. Власне, як ви вже говорили, президент відзначив військові підрозділи, власне, і підрозділ головного управління розвідки Міністерства оборони, і прикордонники. Вони змусили окупантів покинути свої позиції в районі сміттєзвалища та інших ключових пунктів оборони. Тобто перейшли в контрнаступ, а більше того, захопили позиції окупаційних військ. Не випадково, власне, Пригожин змушений був визнати те, що Бахмут перетворений в суцільну українську фортецю. Більше 500 оборонних ліній. Це за висловленням самого Пригожина. Це фактична зміна інформаційної повістки дня. Не тільки самого Пригожина, але й відповідно російських окупантів, які визнають те, що Бахмут наразі неможливо захопити. Тобто, якщо раніше лунали заяви про те, що вони ледь не до нового року захоплять це місто, ба більше того, вийдуть на адміністративні кордони Донецької області, то тепер інформаційна повістка дня змінена кардинально. Відзначається запеклий характер боїв не тільки в Бахмуті, але й відповідно на інших напрямках. Це в тому числі і Авдіївський, до якого ми переходимо. Там бої в районі, власне, Кам'янка, намагаються вони контратакувати. Невельське – це наступ з боку Збройних сил Російської Федерації. Чому, власне, хотів би знов таки, інформація безпосередня з місця подій. А поблизу Невельського оперують підрозділи 100-ї бригади 1-го армійського корпусу, так званої ДНР. Так от, за інформацією, власне, з місця подій, вчора завезли безпілотні літальні апарати «Мавік». Ну, тому варто очікувати активізації, власне, як аеророзвідки, так і активізації артилерійських атак на, по позиціях Збройних сил України. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що не залишають спроб прорвати оборону Збройних сил України на цьому надважливому напрямку. Ну, це от по, власне, Донецькому напрямку. А так, от до речі, те, що зараз на Бахмутському напрямку відбувається, бачимо теж ознаки, чи може бути, верніше, ознакою того, що там зараз у глухий кут заходить ситуація, і те, що якось дуже багато стало Пригожина у інформаційному полі, він весь час якісь відео викладає зі своїми цими найманцями, і в такий спосіб він чи намагається виправити ситуацію, чи з чим це пов'язано? Він намагається виправити в першу чергу інформаційний супровід російських поразок. Треба на когось перекласти відповідальність. Відповідно, якщо будуть офіційні повідомлення Генштабу Збройних сил Російської Федерації, то тоді, відповідно, вся критика буде адресована безпосередньо президенту Російської Федерації, який є головнокомандуючим. Тому інформаційну повістку дня віддали Пригожину, учасникам ПВК «Вагнер», підкреслюючи їх начебто особову роль у моменті взяття цих укріпрайонів. Таким чином, всі військові поразки російської сторони будуть адресовані безпосередньо вже не російському генералітетові, а учасникам ПВК «Вагнер». Тобто це так звана активна операція з боку російських спецслужб. Вивести під удар критики російського диктатора. Не більше того. Крім того, ви пам'ятаєте, пані Катерина, те відео Пригожина, двох пригожинських бійців, яких, на якому вони з використанням нецензурної лексики критикують керівника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимова з приводу нестачі артилерійських снарядів. Пояснюю, чому, власне, виникло це відео. Це намагання пояснити, чому ПВК «Вагнер» штурмує українські позиції без вогневого прикриття і прикриття бронетехніки. Тобто фактично завалює нас своїми тілами. Відбувається утилізація. То для чого і потрібен Пригожин. Але треба пояснити росіянам, чому така кількість втрат і жодного результату з боку російської армії. Пригожин і ці його вагнерівці – це приватна військова компанія. До чого тут Генштаб російський? Власне, намагається, я ще раз пояснюю, основне завдання Пригожина – це, власне, вирішення тактичних завдань, це взяття «Вагнер». І головне завдання – це утилізація, тобто фактична ліквідація руками ЗСУ так званого спецконтингенту. Пані Катерина, тільки за липень, з липня по грудень місяць Пригожин мобілізував, якщо так би сказати,
в місця позбавлення волі приблизно до 40 тисяч ув'язнених. Відповідно, що Російська Федерація не бажає бачити гвалтівників, вбивць і здирників на вулицях Російської Федерації. Тому основне завдання Пригожина – це їх, ну, фактично створити умови, щоб вони не повернулися на територію Російської Федерації. От тому, власне, і пов'язана критика Пригожина діями Генштабу Збройних сил Російської Федерації щодо нестачі боєкомплекту і вогневої підтримки. Треба пояснити росіянам величезну кількість втрат серед особового складу. Так, тобто вона вже настільки велика, що росіяни її не можуть приховати, ці масштаби втрат? Вони вже і не приховують. Давайте згадаємо з вами відео Пригожина в морзі. На тлі величезної кількості загиблих, власне, учасників ПВК «Вагнер». Для чого вкинули це відео? Щоб дати зрозуміти росіянам. Дивіться, ПВК «Вагнер» несе основні втрати. Це війна. Втрати величезні. Але на їх місці мали би бути, власне, так звані або частково мобілізовані, або, відповідно, контрактники Збройних сил Російської Федерації. Ніхто вже не приховує кількості втрат. Навіть якщо ви подивитеся, змінилася статистика щодо кількості втрат під час вогневого ураження місць тимчасової дислокації в Макіївці. Якщо раніше казали 2-3, то тепер вже офіційно визнають більше 80. І на цьому не зупиняться, бо приховати не можна. Там реально величезні втрати. Причому давайте говорити про те, що ця тактика, вона тотожня і на інших ділянках фронту. Запорізький. Ми сьогодні отримали повідомлення Генштабу ЗСУ про те, що нанесено вогневе ураження по місцях тимчасового розквартирування окупантів Запорізької області. Причому в 4 населених пунктах. Херсонська область, Чулаківка, більше 500 загиблих окупантів. Вже неможливо приховати те, що скажімо так, є на поверхні. А так, от, до речі, щодо втрат, то є вже така думка, зокрема, від військового штабу Євросоюзу, що втратили рашисти 60% танків, а солдат 250 тисяч. Це, я так розумію, оці втрати і загиблі, і поранені, тобто ті, хто не боєздатні. Отже, очільник військового штабу Європейського Союзу РВ Блажан, виступаючи перед депутатами Комітету національної оборони ще в листопаді, зробив цю заяву, пише: Лея Фігаро його заяву оприлюднили лише зараз. Отже, за словами європейського адмірала, понад 40% транспортних засобів і 20% артилерії Росії виведені з ладу. За оцінками військового штабу ЄС, агентства, що відповідає за попередження, оцінку та стратегічне планування, російські втрати становлять щонайменше 60 тисяч російських бійців, які були вбиті, втричі більшу кількість поранених. Щодо українських втрат, вважає чиновник, то вони теж значні. Однак, набагато менше, ніж у РФ. А от якщо говорити про ці цифри, 60% від танків, я це так розумію, можна говорити про те, що приблизно на такий відсоток зменшився наступальний потенціал рашистів? Чи це не співмірні цифри? Абсолютно. Більше того, пані Катерина, давайте говорити про те, що на території України фактично утилізована і припинила існування перша танкова армія, яка вважалася нічним жахіттям країн НАТО. Це основна ударна сила була Збройних сил Російської Федерації, найбільш боєздатні підрозділи. Тому варто говорити і про те, що тактика розконсервування Російської Федерації танків Т-62, Т-64А, це роки випуска, свідчить про те, що у росіян фактично не залишилося новітньої техніки. Те, що наразі відбувається передислокація танків Т-90М «Прорив» в Луганській області, там їх до 50 одиниць зафіксовано, це скорше, ну скажімо, виключення загальної практики, ніж реальна картина переоснащення Збройних сил Російської Федерації. Ба більше того, навіть ці танки вже стають військовими трофеями українських захисників. Тобто можемо говорити і про те, що значна кількість російської бронетехніки, вона поповнила лави Збройних сил України. І саме завдяки цій бронетехніці ми отримали фактично так званий російський ленд-ліз. Це ще один, ну скажімо так, чинник, який змусив росіян пристати на тактику розконсервації танків зразка ще радянської армії. А так, ну а загалом теж про
Ці втрати, це так на листопад, так розумію, вони були оголошені. Як можна це зробити, такі висновки, на чому базується такий аналіз і наскільки він відповідає дійсності? Тому що відповідає дійсності. Ви знаєте, відповідає дійсності, власне, враховуючи чисельні втрати в особовому складі, і було проведена так звана часткова мобілізація загальною кількістю до 320 тисяч, і відповідна мобілізація в місцях позбавлення волі загальною кількістю від 40 до 50 тисяч. Тобто можемо говорити, що тільки з, ну, фактично за останні три місяці Російська Федерація спробувала поповнити особовий склад загальною кількістю мобілізованих до 400 тисяч. Пані Катерино, це серйозні цифри. Якщо враховувати, що за повідомленням Генштаба ЗСУ незворотні втрати, тобто вбитих більше вже 100 тисяч, а враховуючи коефіцієнт 1 до 3, тобто, ну, навіть 1 до 2, тобто можемо рахувати те, що поранених це приблизно 200-250 тисяч. Тому цифри, які наводяться західними експертами, вони досить ще стримані, скажімо так. Загальна кількість поранених і вбитих, якщо брати оцей коефіцієнт, про який я говорю, вже давно перевалила за 300 тисяч. Так, я правильно розумію теж, якщо подивитися на ці цифри, на ті очікування від мобілізації рашистів, то вони зараз намагаються нестачу техніки компенсувати кількістю живої сили. Абсолютно. Використовується тактика Другої світової війни, так звана увалу тіл, коли нестача і важкої бронетехніки, відповідно вогневого прикриття наступаючих підрозділів, власне, вирішується за рахунок чисельної переваги. Тобто завалюють фактично нас тілами. Це те, що відбувається на всіх без винятку ділянках фронту. За рахунок і зеків, і частково мобілізованих вирішується питання, власне, продавлення української оборони. Наскільки успішно? Пані Катерина, ну давайте говорити про те, що на Донецькому напрямку найбільше успішні просування російських військ за 6 місяців. 6. Це приблизно 5 кілометрів. Тобто по кілометру в місяць. Уявіть собі, такими величезними втратами фактично засипають тілами, щоб мати можливість просунутися на кілометр в місяць. А враховуючи те, що ми контролюємо 50% території Донецької області, уявіть собі, які масштаби втрат будуть у попередньому. Тобто можемо говорити, що в Донецькій області ми фактично утилізуємо російську армію, її на більш боєздатне, скажімо так, підрозділи. І те, що на Луганському напрямку наразі перекинуто на Сватівський напрямок підрозділи 76-ї десантно-штурмової дивізії місто постійної дислокації Псков, свідчить про те, що вводяться в власне вже оперативні резерви, елітна частина, найбільш боєздатна. Себто частково мобілізовані і зеки не можуть вирішити тих питань, які стоять перед російським керівництвом, а саме виходи на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей. Пане Дмитре, вони цю тактику обирають, тому що вона з їхньої точки зору якось виправдана, чи у них просто зараз немає інших резервів і ресурсів? Ну, вона не виправдана. Ну, якщо б вона була б виправдана, ми б говорили про певний контроль з боку російських окупаційних військ. Тобто про певні просування, покращення тактичних позицій. Цього немає. Іншого вибору нема. Тому, відповідно, і кидають в бій фактично непідготовлені підрозділи так званих частково мобілізованих і бойовий армійський резерв країни, які своїми, ну, бойовими якостями не краще відрізняються від, власне, мобілізованих чи учасників ПВК Вагнера. Мовиться про так званий спецконтингент. Тобто намагаються просто заповнити, залатати діри. А так, загально, от... Так, але водночас вони, це, звичайно, що не виправдана тактика, це взагалі методи часів Другої світової війни, і вони просуваються дуже-дуже повільно. Натомість, ну, ми ж бачимо, що той самий Бахмутський напрямок, він дуже напружений, там просто м'ясорубка, це небезпека і для наших військ, там гинуть наші воїни теж, і наші сили витрачаються.
Абсолютно. Ну, але давайте говорити про те, що росіяни намагаються вирішити питання другого етапу так званої спецоперації, виходи на адміністративні кордони Донецької області. Якщо з квітня, коли було оголошено початок цього другого етапу, вони просунулися, я ще раз підкреслюю, на відстань максимум до 5 кілометрів, то відповідно це виглядати як політичну поразку Путіна. Рік триває війна, вони не вирішили навіть другого етапу так званої спецоперації. Відповідно, в російському суспільстві вже починають, ну, певні, якщо не тектонічні зрушення, але певні протестні настрої, особливо на тлі і військових поразок, і кількості, власне, загиблих. І тому вирішується питання за будь-яку ціну продавити українську оборону, не враховуючи кількість жертв серед особового складу. Це в першу чергу політичне рішення, не військове. Давайте казати, ну, щоб було певне розуміння. Тобто, знов-таки, є завдання політичного керівництва до певних дат взяти ті чи інші населені пункти. А так, бачимо, що вони не відходять від цієї своєї парадигми, щось брати до якоїсь дати і просто не рахуються за втратами, а це людське життя. Ну, ми, власне, розуміємо, з ким маємо справу, як там ставляться до людей. Давайте все ж таки про хороші новини для нас поговоримо. Україна, вірогідно, отримає від США бойові машини. Бредлі, вони мають назву. Білий Дім розглядає таку можливість, заявив президент Джо Байден у інтерв'ю Reuters. Отже, американські чиновники не вперше згадують ці БМП в анонімних розмовах. Так, минулого тижня один із представників Білого Дому підтвердив Bloomberg, що Вашингтон постійно контактує з Києвом, в тому числі щодо цих Бредлі. Неназваний високопосадовець також додав, що бойові машини збільшать українські наземні бойові можливості. А от у США цієї техніки велика кількість, і я так розумію, це і був основний аргумент, чому до нас можуть поїхати ці БМП, бо їх у достатній кількості у партнерів. Так, да, абсолютно правильно. Тим більше давайте говорити про те, що президент Сполучених Штатів Байден заявив, що наразі розглядається подібна можливість і не виключає передачу власне БМП Бредлі. Вони потрібні нам, так. От бачили ми, звичайно. Так, бачили ж інтерв'ю Залужного, і там просто буквально були по пунктах у нього розкладені, ну, наскільки це можливо, наші потреби. Так, то от ваші коментарі стосовно також користі від цих бойових машин. Вони дадуть можливість збільшення наземних бойових можливостей Збройних сил України. Тобто, ну, в будь-якому разі, якщо ми тішимося навіть передач БМП-1, власне, російського ще виробництва, то відповідно постачання, власне, основної бойової машини Сполучених Штатів, яка є на озброєнні з 80-х років, це є якісним, з зміною характеру військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів. Вона оснащена 25-мм гарматою та протитанковим комплексами ТОВ. Тобто можемо говорити про те, що це, ну, серйозна допомога Збройним силам України. Більше того, паралельно з цим і Франція заявила про можливість передачі нам власної бронетехніки. Тобто ми знов-таки говоримо про те, що Захід поступово, але надає нам ті види озброєння, на яких наполягають Збройні сили України. І я не виключаю, що наступними будуть або танки «Абрамс», або танки «Леопард». Ми дотиснемо цю тему. Так, от ви буквально попередили моє питання, бо от якраз «Абрамс» і «Леопарди» – це те, що нам було б дуже і дуже корисне, дуже багато б нам проблем за допомогою цієї зброї вдалося б вирішити. Ну і у нас буквально не багато залишається часу, але тема дуже велика і актуальна. Особливо в розрізі останніх ночей і днів, я стосовно іранських безпілотників і їхньої передачі росіянам, загарбники використають 1750 іранських безпілотників до травня 2023 року, але якщо будуть застосовувати їх із інтенсивністю, як у період з вересня по грудень 2022 року, це підрахунки аналітиків Інституту вивчення війни, там зазначили РФ, все більше покладається на ці дрони-камікадзе, а тому, напевно, буде
буде прагнути до подальшого двостороннього співробітництва із Іраном. До слова, аналітики додають, Міністерство оборони Росії знову змінило виклад і формат своїх щоденних оперативних зведень. А це, на думку військових аналітиків, має на меті наповнити інформаційний простір незначними заявленими успіхами та відволікти увагу від великих військових невдач. Ну, от ваші прогнози стосовно співробітництва Ірану і Москви, і стосовно цих дронів, а чому таку ставку на них роблять зараз у Кремлі? Пані Катерино, давайте говорити про те, що цифра 1750 – це імовірна загальна кількість можливого постачання з боку Ірану. Не мовиться про те, що Іран вже передав таку кількість. Наразі йдеться про револьверну, тобто певними партіями постачання безпілотних літальних апаратів. Чому роблять ставку? Вартість, собівартість виробництва – $25-30 тисяч. Досить низька. Враховуючи те, що для їх збиття Збройні сили України системи ППО використовують навіть ракети систем NASAMS вартістю $500 тисяч. То ми можемо говорити про те, що Російська Федерація стала на шлях виснаження української системи ППО за рахунок використання саме безпілотних літальних апаратів. Низька собівартість, змушені українські сили ППО застосовувати значно дорожчі засоби, щоб їх збивати. Відповідно, я не виключаю, що таким чином вирішується декілька питань. Перше – це виснаження української системи ППО. Друге – це, власне, ну, скажімо, засвідка, власне, української системи ППО перед черговою саме ракетною атакою. Ну і, відповідно, не варто забувати, що у Російської Федерації все ж таки не такий вже невичерпаний запас крилатих ракет високої точності. Тобто можемо говорити, що високоточна зброя Російської Федерації, вона має все ж таки певний ресурс. Тому те, що ми спостерігаємо, це комбінований характер атак на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури як з використанням безпілотних літальних апаратів, так і відповідно крилатих ракет. А, так, зрозуміло. Пане Дмитре, мушу вас вже відпускати. Дуже дякую за те, що до нас долучилися, знаходити час, аби розказати всі ці нюанси по наших справах на фронті і не лише. Глядачам нагадую, Дмитро Снігирьов, військовий експерт, до нас долучився. Пане Дмитре, вам дякую і до нових зустрічей в нашому ефірі.